Нова котельня запрацювала на вулиці Тролейбусній 40А. В якості палива вона використовує деревну тріску. Тендер на облаштування котельні виграла литовська компанія, яка встановила власне обладнання. В даний момент у нас максимальна мощність, виходимо на 4 мегаватта. Це у нас дві системи – котел з топкою і економайзер. Економайзер – він димові гази, які вибрасує котел. Горячие, 160-180 градусов. Экономайзер их это тепло забирает и нагревает еще теплосетевую воду и выпускает в атмосферу 50 градусів димової гази. Раніше мешканці вулиці Тролейбусної часто скаржилися на відсутність гарячої води та тепла. Нова котельня цю проблему повинна вирішити. До мене на прийом, на депутатський прийом було чимало звернень щодо того, що там немає води безперебійно гарячої, чи вона, скажімо, неналежно нагріта. Я думаю, якраз запас цієї котельні він вирішить ті проблеми, з якими мешканці зверталися. Нова котельня завдяки альтернативному джерелу енергії є незалежною від великих газових компаній, що в свою чергу є великою перевагою, каже міський голова Руслан Марцінків. Позитивом є те, що набагато дешевше. Те ж саме щепа є набагато дешевше, ніж газ. І ціна не так росте швидко, як на газ. Ну і друге, це є незалежність від будь-яких зовнішніх втручань. Тому чим буде більша кількість таких котелень, чи буде кількість тепла вироблена саме на альтернативному виду опалення, тим більше ми будемо незалежні. Аналогічно котельню планують встановити на вулиці Сухомлинського. Вона буде обслуговувати весь мікрорайон БАМ. Роман Стельмах, Олег Родак, новини телерадіокомпанії РАІ.